і ведмідь. Перша зустріч. Ha ha ha!
цікавому час. До весни не будити. Не будити до весни. Вечеряємо вже.
погодують. Нарешті я наївся, нарешті нагодують. Кашу, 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 кашу. Один, два, три, ялиночко, гори. Яка прутка.
Дихайте, дихайте. Зрозуміло. Потрібен? Потрібен. У лікарняний лежим. Трошки підновлю. А та ж. Один, два, три. Ялиночко, горі! З Новим роком! Приходь іще! З подарунками! Сліди небачених тварин. Thank you.
Зайчик! Михасю, а це хто ходив? Що, крокодил? Thank you.
і ведмідь. З вовками жити. Моєм. Оце так чудо. Ну, могло б я далі лікуватися. На що скаржимося? Ротик роздявляємо.
лікуватися. І ще один укольчик, і будеш як новенький. Прийму Машу за бочку меду. Лікуйся.